Першолігова Полтава приїде до ФК Тернопіль на гру 1/16 фіналу Кубка України з футболу 25 вересня. Нива ж прийматиме «Украгроком» з Кіровоградщини на день швидше. Обидва матчі за результатами жеребкування відбудуться у Тернополі. Зважаючи на те, що поєдинки тернопільських клубів не можуть проводитись на одному полі одночасно, за свою путівку у наступну стадію розіграшу Кубку України жовто-зелені змушені боротись в інший день. Нам приходилось знаходити варіанти. Ми попросили Десну Чернігів для того, щоб провести матч не 21 числа, а 20-го, а кубковий поєдинок з «Укргрупромом» перенести на 24 число. От, і для того, щоб розвести ці ігри, щоб і глядач прийшов. І я думаю, що ми зробили правильно, тому що і час 19:00, він якраз обусловлений тим, що люди на роботі. І після роботи, я думаю, всі підуть з задоволенням на футбол і побачать, як команда грає, і впевнені в тому, що ми переможемо. Наставник ФК «Тернопіль» Василь Івегеш не менш впевнений у силах своєї команди, хоч суперник муніципалів і на ранг вищий у класі. Скажу вам про Полтаву одно. Ви бачите, це команда першої ліги. Команда, яку тренує тренер, який має досвід у прем'єр-лізі. І амбіційна команда, тим більше, що там і гравці, які зі мною за збірну України виступали у Казані. Звісно, буде з ними зустрітися приємно і на такому рівні зіграти. І повірте одно, я не бачу ніякої великої трагедії про цю гру, але хотілося зіграти удачно, хотілося пройти далі, але ми повинні розуміти, що це команда першої ліги, і якщо взяти по комплектації футболістів, і по тому всьому не вище від нас стоять. Ну, чудеса бувають, будемо старатися, будемо битися над тим всім. Як зазначили обидва тренери, і Ігор Яворський, і Василь Івегеш, їм було б надзвичайно цікаво подивитися на гру своїх підопічних з командами прем'єр-ліги. А це стане можливим лише за умови перемоги тернопільських команд у матчах 1/16.